У Миколаєві відбувся перший етап чемпіонату України з міні-ралі «Кубок Лиманів». Наша знімальна група слідкувала за змаганнями і навіть спробувала відчути себе на місці гонщика. Проведення першого етапу Кубка Лиманів саме у Миколаєві стало уже традицією. Наше місто завжди з радістю приймає гонщиків з усіх куточків країни. Не виключенням став і цей рік. Організатори ралі Віктор Шаповалов та В'ячеслав Мігачов, як завжди, провели захід на найвищому рівні, забезпечуючи усім необхідним як учасників, так і глядачів. Ралі триватиме 2 дні. Сьогодні запланована адміністративна перевірка, технічний огляд автомобілів, ознайомлення з трасою у селі Зайчевське, а ось вже завтра. Саме на цій трасі усі учасники зможуть продемонструвати всі свої навички. Перед урочистим відкриттям змагань на Соборній площі організатори разом з народними депутатами провели прес-конференцію, де розповіли про підготовку та свої очікування щодо першого етапу чемпіонату України з міні-раллі. Уже зараз ми говоримо про те, що якщо в прошлом році у нас на старт виходив один Середенко, которому було 14 років, в цьому році ми знову бачимо ще одного пілота в качестві штурмана, которому виповнилось 14 років. Тому пілотон Кубка Лиманів становиться моложе, а це значить, що молодь все-таки цікавиться спортом, незважаючи на якісь складності. Це не тільки видовищно, це не тільки яскраво, не тільки, відповідно до слогану, мало б об'єднувати людей. А все-таки це високий приклад того, як треба по-справжньому об'єднувати країну, як на автомобільному рівні, на рівні професійному, ралійному, демонструвати всій Європі, як треба поважати свою землю. У неділю з самого ранку остання підготовка перед змаганнями йшла повним ходом. Настроєння бойове, нас підготовлена нова машина. В прошлом сезоні ми їхали на ВАЗ-2109, в цьому сезоні ми поміняли машину, їдемо на ВАЗ-2108. От. Нова машина, хочемо перевірити машину, як вона себе буде показувати, устранити недостатки, які, якщо з'являться, ну, їх не буде, і заїхати на фініш, подіум. На перемогу були налаштовані всі, але, на жаль, багато машин зійшло з дистанції та не всі доїхали до фінішу. Сама атмосфера була захоплююча та драйвова. Мені випала унікальна можливість опинитися у цій машині – Mitsubishi Evolution 10-го покоління. Знаєте, друзі, я би знаходилась у цій машині вічно, але справи чекають, тож ходімо! У класі П5 перше місце посіли Олександр Бідченко та Володимир Луган, авто УАЗ-2108. Клас П6 перше місце Владислав Середенко та В'ячеслав Стойчев, авто УАЗ-21130. Клас П7 Дмитро Резнік та Дмитро Зіновів, авто Peugeot 206 RC. Клас ПС6 Дмитро Тананевич та Олег Сєбов, авто УАЗ-21120. Клас П8 Олексій Долот та Дмитро Каса, авто Mitsubishi Lancer Evolution X. Ксенія Стужук, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.